Українські власники бізнесу не хочуть скидати ціни на свої підприємства. Вважають, що ліпше взагалі згорнути виробництво чи надання послуг, аніж продавати справу дешевше за суму, яку вона коштувала у благополучні часи. А відсутність грошового вливання у підприємства зупиняє процес відновлення економіки, кажуть фахівці. Вартість активів переоцінили. Особливо це можна було спостерігати на прикладі банків, страхових компаній. Дуже багато іноземних інвесторів, які заходили сюди, були зацікавлені їх придбати. Вони вбачали великий потенціал ринку і готові були платити такі гроші. Зараз тенденція до того, що таких мультиплікаторів не буде. Принаймні ще рік іноземний інвестор цікавитися українським бізнесом не буде. Це шанс для вітчизняних підприємців, які мають вільні гроші. Я думаю, що будуть іноземні інвестори в основному чекати, поки все устаканиться, але це є чудова можливість місцевим інвесторам для того, щоб збільшити свою присутність. І за прогнозом економістів, в фінансовій сфері цьогоріч не варто розраховувати на прибутки. А центр тяжіння злиттів та поглинань переміститься в агросектор та переробну промисловість.